Моє шанування любителям історій, казок, всіляких побрехеньок та байок. В ефірі «Корнієві казки» і мене звати, відповідно, дядечко Корній. Сьогодні з вами ми познайомимось з неймовірною панянкою. Ця панянка, окрім того, що вона вміє оповідати казки, вона ще й... Ви тільки подумайте, вона науковиця і ще й психологиня, людина, яка розбирається, яким чином і чому люди чинять і діють певним чином. Вибачте за каламбур. І за секунду ми познайомимось з нею. Як я й говорив, сьогодні у нас в гостях незвичайна гостя. Людина, яка займається наукою і ще й такою, яка стосується кожного. Наука про... Про що твоя наука, Майя? Та те саме головне в житті. Це наша поведінка, тобто психологія. Це щось пов'язано з нашою головою чи з нашим мозком? Про що йдеться мова? Якою... Що досліджує твоя наука? Ця наука досліджує і те, що відбувається в наших мізках, і те, що відбувається на самій поверхні мізків, це кора головного мозку. І, відповідно, які наслідки ми від того маємо, бо в залежності від того, як там все дуже структуровано і гарно працює, то наша поведінка ок. Ось так просто. Для чого це взагалі нам все потрібно? Мені здається, що достатньо, іноді здається, що достатньо просто телефона, хорошої заробітної плати, ну і, в принципі, все, життя прекрасне. Ні? Так, але щоб мати гарний телефон і гарну заробітну плату, треба, щоб мізки добре працювали. І щоб поведінка не дуже нервувала і турбувала керівництво. Я думаю, це важливо зауважити, особливо нашим маленьким глядачам, що сидіти постійно в телефоні – це не завжди корисно. До речі, що наука каже про те, скільки можна і потрібно сидіти в телефоні? Ну, тут швидше треба заключити такий договір з різними іншими науками. Одна з них – це медицина, яка займається нашими очками. І от ті лікарі кажуть, що наразі те, що ми постійно сидимо в різних гаджетах і маємо ту штучну поверхню, яка подразнює наші очі, дуже стримано і обмежуючи впливає на великий потенціал мізків. Відповідно, чим більше сидимо в гаджетах, тим менше працюють мізки. Тому на вулицю, на природу, в руханки, в спілкування з однолітками, ну і відповідно з батьками, бо вони ваше керівництво. Майя, я думаю, що на твоїх лекціях завжди дуже весело, дотепно і пізнавально. Але, крім всього іншого, що Майя в нас науковиця, Майя, ти ще ж мама. І... О, вже доросла мама дорослого сина. Коли з'явився в тебе син, про що ти мріяла? Боже, виспатись! Бо це перший рік був життя, коли він пізнавав реальність життя. І він до того був такий хвацький і такий активний, що його чарівний ротик не замовкав майже не на годину. І відповідно, треба було його підтримувати в його бажаннях, в тому його житті. А як тільки він почав трошки дорослішати, він почав рухатись. І для того, щоб мені допомагати в цьому, я вже закликала і свого чоловіка, тобто тата. І відповідно, моя професія мені допомагала мої мізки тримати в збереженому стані, тому що я вмію довіряти людям. Я, як гарний керівник, вмію добре співпрацювати з іншими. Тому того і бажаю нашим мамам, щоб вони гарно співпрацювали з своїми членами родини. Майя, коли ти сама була маленька, ти мріяла стати психологинею і науковицею? Та ні. А про що ти мріяла? Ні. Бігати в садках і зривати яблучка зелені. А як так сталося, що ти зайнялася тим, чим ти зараз займаєшся? Та, напевно, якось так воно мимохідь сталося. Але мене завжди дивувало, що інколи на моє запитання давали якусь таку відповідь, ну от не дуже... От в реальності я бачу, щось та відповідь не допомагає. Тому я шукала практичні відповіді на свої запитання. І тим мене більше причулувала, звісно, психологія, а не соціологія. Бо шлях був не дуже простим, він був тернистим. Я тільки в один навчальний заклад, вірніше, на свою професію, одного літа вступала 3 рази. Але це вже в минулому. А сьогодні Майя або Майя Михайлівна для багатьох, або просто матуся і бабуся? Ні. Поки ще не бабуся, розкажу вам історію про те, як бачити цей світ цільним. За секунду. Єро Феручі. Побачити ціле. Людині, що багато років шукала істину, сказали прийти до однієї печери і там розшукати колодязь. Запитаю колодязя, що є істина, порадили їй, і він тобі її відкриє. Знайшовши колодязь, шукач поставив йому фундаментальне запитання.
З глибини прийшла відповідь. «Іди до села, і там, на перехресті двох доріг, ти знайдеш те, що шукаєш». Сповнена надії, перечуттів, людина побігла до села і побачила на перехресті три нічим не примітні крамниці. В одній торгували шматочками металу, в другій – якимись дерев'янками, а в третій – тонкими дротами. По всьому до істини все це не мало ніякого відношення. Розчарований шукач повернувся до колодязя, щоб вимагати пояснень, але почув тільки: «В скорому часі сам зрозумієш». Він спробував сперечатись, але відповіддю була лише луна власних вигуків. Розсердившись, що його пошили в дурні, а саме так він тоді подумав, шукач відправився далі в пошуках істини. Йшли роки. Історія з колодязем поступово забулась, коли однієї місячної ночі він почув звуки ситара. Музика була прекрасною і виконувалась з великою майстерністю та натхненням. Глибоко вражений нею, шукач істини відчув, що його тягне до того, хто грав на ситарі. Він дивився на пальці, котрі танцювали на струнах, а потім почав розглядати сам інструмент. І в цей час він неочікувано зойкнув від радості. Ситар був зробленим точнісінько з таких металевих і дерев'яних деталей, котрі він одного разу бачив трьох крамницять, і не надавши тому їм тоді ніякого значення. Нарешті він зрозумів, що повідом йому колодязь: «Нам вже дано все, що нам потрібно. Наше завдання – зібрати все в одне і використати за призначення». З цього є така мораль. Сприймаючи окремі деталі, ми не бачимо ніякого сенсу. Але як тільки деталі з'єднуються в одне ціле, з'являється нова сутність, природа якої залишалася б для нас незбагненною, якби ми обмежились розгаданням окремих деталей. Процес такого поєднання, і це вже психологічна істина, повсюдне явище як у світі природи, так і в світі людей. Клітини поєднуються в одне ціле. Так і наша психіка, вона, спираючись на наші ресурси, поєднується в наші вселенські можливості. Побачити ціле, П'єра Феруч. Достеменно ніхто не знає, чому і як люди діють певним чином. Але принаймні намагатися це зрозуміти, я думаю, вправі кожен. Відслідковуючи свою поведінку, намагаючись зрозуміти поведінку інших, ви стаєте трішечки добрішим. Точнісінько так само, коли ви читаєте для своїх дітей казочки або просто вигадуючи історії. На цьому я закликаю поставити вподобайку під цим відео і підписатися на нас у соціальних мережах. А на цьому мої допитливі маленькі і дорослі маленькі, я бажаю вам тихої, спокійної і затишної ночі. Нехай все у вас буде гаразд.